Біблія дає деякі поради щодо співпраці. Ми не зможемо просуватися далі у державотворенні нашої країни, коли в нас не буде любові в наших серцях. Ми знаємо, як має бути, як має все будуватися, які мають бути відносини. Але знання одне, теорія, вона не розв'яже всіх питань. Потрібна також сила для виконання цих ідей. І якраз ось ця сила, яка може тільки перемогти ці всі перешкоди, це є сила любові один до одного. Сила любові один до одного. Слово Боже каже, що Бог є любов. Якраз Бог це є сила, яка допоможе для нас перемогти ці перешкоди і об'єднає всіх нас. Вітаю вас, любі друзі! Семирічне свято Незалежної України. Слава Ісусу Христу за це! Знаєте що? Коли я роджений був в Америці, мій батько, моя мама, які родилися тут, виїхали через війну в Америку, де я родився. Але в дитинстві вони завжди розмовляли українською мовою. Я пригадую, що я йшов в українську школу і так не хотів вивчати цю мову 5 років по суботам. Подумайте, нормальна школа 5 днів від понеділка до п'ятниці, а ще хлопчикові треба вставати в 9 годин і до першої години дня в суботам вивчати українську мову, знати, що це є Дніпро, знати, де є Київ, хто був князь такий-то і такий-то. О, я так не любив. Але сьогодні я вдячний моїм батькам, що я знаходжусь на Незалежної України. Слава Богу, це чудово, чудово, що Господь зробив. І не тільки, що я можу розмовляти нашою мовою, але так приємно мені згадувати, що наш Господь Бог, що створив всіх нас, бажає, щоб ми не забували, що Він створив нас, і ми не самих себе. Він наш цар. Бажаю першу пісню виконати про Нього. Цар мій, Пане мій, Ісусе коханий, зійшов у нашому житті. Про тебе проясного зіронкою ясною ти зійшов у нашому житті. Вся слава тобі, вся велич тобі, і ти один гідний, хвалу всю прийняти, і пан на панави, і цар на цар'яви. Тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Вся слава тобі, вся велич тобі, і ти один гідний, хвалу всю прийняти, і пан над панами, і цар над царями. Тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Царю і панем, Ісусе коханем, я схиляюся до ніг твоїх, щиро і покякою за ту крощу капала, за відкуплення гріхів моїх. Щиро і подякую за ту кров, що капала, за відкуплення гріхів моїх. Вся слава тобі, вся велич тобі, і ти один гідний, хвалу всю прийняти, і пан на панами, і цар на царями.
ясною, ти зійшов в нашому житті. Вся слава тобі, вся велич тобі, і ти один вінний, хвалу суприйнятий, і пан на пана ведмідця та царя. Тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Вся слава тобі, вся велич тобі, і ти один вінний, хвалу суприйнятий, і пан на пана ведмідця та царя. Тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. О, як радісно бути на Україні під відкритим голубим небом, білі хмари, зелена природа, і що ви сьогодні, і ми разом можемо святкувати це велику урочистість. Господь нам дав такий день. І, друже, ми повинні завжди згадувати, хто ми такі є. Ви знаєте, щоб нам зрозуміти життя, треба дати відповіді на три дуже простенькі, але основні питання. Перше питання – звідки ми? Друге питання – чого ми тут? Третє питання – куди ми йдемо? Тепер я говорив вам, що я не родився на Україні, я родився в другій державі, але батьки мої дали в моєму серці любов до своїх людей, і вони тут народженими. Але де ми всі? Звідки ми походимо? Є різні теорії, і так вони повинні бути званими теоріями. Але Святе Письмо каже нам, що Бог створив всіх людей на цьому світі. І є різні нації, є різні кольори людей, але Бог створив нас. Друге питання – чого ми тут? Сьогодні ми маємо вихідний день, ми в парку. Це приємно нам спілкуватися, почути спів, йти на шашлики, пройтися парком. Але я говорю в основному в житті. Де ж ми йдемо в цьому житті? Чого ми тут? Не тільки, щоб жити, не тільки, щоб їсти і працювати. Ми повинні мати якусь мету в житті. І Бог створив нас, щоб ми Його пізнали, і щоб ми виконували Його волю. Його воля – любити всіх людей і зберегти своє життя моральним способом. І Святе Писання говорить, як це робити. І, друже, коли наше життя закінчиться, третє питання, воно хвилює деяких людей, куди ж я піду? Деякі люди кажуть, як помру, то помру і все, поховають мене, і на тому все кінчається. Але ви знаєте, що Бог створив нас на вічне життя. І тоді, як наше фізичне життя закінчиться, ми станемо знову перед нашим Творцем. І ви знаєте, що віддалило нас від Бога і від доброти? Наші гріхи, наші провини, наші недобрі речі, що ми створили. Хтось каже, тож я непогана людина на порівні іншими людьми. Це може бути. Але Писання говорить, що не всі згрішили. Я згрішив, і ви. Ми є люди. Люди роблять помилки. Чи не так, любі друзі мої? Тому-то нам потрібно було, щоб хтось виручив би нас. Хтось поміг би нам вийти із наших людських проблем. Це зробив Господь Бог через Ісуса Христа. Вірте, мій друзі, я не закликаю вас до якоїсь одної церкви чи другої. Ні. Я нагадаю вам і собі, що Бог любить тебе. Він створив тебе, по-перше. Друге, Він створив тебе, щоб ти жив би для Нього. Бо третє, один день твоє тіло помре, але дух твій, душа твоя вернеться до твого Творця. І Він запитає тебе, що ти зробив з твоїм життям? Як ти мені служив чи не служив? О, друже, сьогодні нагода почути Його слова і сказати, Боже, я хотів би краще з тобою познайомитись. Слівча пісня говорить нам, що Він ніколи нас не залишить. Не залишай, Ісусе, не лишай. О, без тебе тут страх душі відчай.
через ліс ночі звершати путь. О, спасений, завжди зі мною був. Нехай Господь вас благословить. Дорогі друзі, ми чуємо, як група співає. Люди, шануйте Бога. Ви знаєте, як чудово, коли людина пізнає живого Бога, дійсно велика радість входить в серце людини і великий спокій. І я дуже рада, що мій брат у Христі, Євген Радзієвський, знаходиться на цій евангелізації. І ви будете чути, як він розказує, яке в нього життя було менш більше. Я також хочу його пару слів запитатися. Євген, я дякую Богові, що був такий час, коли через добру новину, так як ти мені сказав, ти почув це слово. Як ти відчував на той день, в той день, коли ти почув це слово? Я знаю, що ти шукав Бога довший час. Так, дякую за питання. У мене був період у житті, десь рік я читав Євангелію, Господь так до мене повернув до себе обличчям. І потім десь через рік я вже подивився по телебаченню добру новину. І мені приємно було, що у ведучій, це я потім знав, що це Валентина Поляківська, у ведучій передачі цієї був той мир і любов справжні, які
які повинні бути у людині, так мені завжди здавалося. І я спитав у знайомого, у Ярослава, він також член церкви, кажу, а де це? Він каже, а оце у нас, це наша сестра, вона в нас також в церкві. Я кажу, то познайом мене, я хочу подивитись, узнати. І отак наша зустріч відбулася. Слава Господу, що Господь зводить людей, які його прагнуть, разом і... Амінь. Пізнаючи Бога, я знаю, що це зробило велике враження у твоєму житті. А як до твоєї праці? Чи праця ще краще, навіть того часу, коли ти, Господа, впізнав твої картини, є чудові. Але як ти відчуваєшся до цього таланту? Я скажу одне, я не буду довго казати, тому що тут все можна казати, і книг не хватить. І книг не хватить. Але я про одне скажу, що коли я недавно, я зараз пишу картину «Молитва», метрового розміру полотно. Господь мене в суботу. Я проснувся, я думаю, що? Господь так тихенько, знаєте, Духом Святим. Каже, візьми от олівець. А в мене довго не вийшло з картини обличчя жінки, яка молиться. Тому що людина, яка молиться, це та, яка молиться до Бога. Це розмова з Богом, а не просто натурниця з закритими глазами. Господь мене пробудив. Я за 20 хвилин, буквально отак деякими штрихами, зробив обличчя жінки, яка молиться. Це було для мене стопроцентним таким свідченням Господньої сили, що він найкращий художник. Найкращий. Амінь. Амінь. Я пам'ятаю, як ти починав цю картину, і я з нетерпінням чекаю, поки ти закінчиш цю картину. Хай Господь тебе надалі благословить. Я радію. Що бачу, твоє життя цвете. Слава нашому Богу. Слава Богу. Дякую. Я вірю, що Україна є Богом створена. Національність українська є Богом призначена. Мова українська є Богом призначена. І я прочитаю перед тим, як поділитися деякими думками, прочитаю Слово Боже. Я прочитаю буквально два вірші. Післання апостола Павла до римлян. Перший розділ є декілька віршів. 15 і нижче. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, я добавлю, хто знаходиться в Києві, звіщати Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше ж юдеєві, а потім елінові. Правда, бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Отакими короткими словами я би хотів, щоб воно залишилося у ваших серцях і в моєму в цей урочистий день. Апостол Павло, людина, яка сильно противилась вченню Ісуса Христа, він був дуже ревнивий за свою батьківську віру, навіть готовий був битися. Він настільки був лютий на тих, як він називали назарейську єресь, ну так, як сьогодні називають християн, сектантами. Він так боровся моцно, здавалося, що його ніхто не зупинить. Ревності повні груди, а за пазухою лист від первосвящеників. І що ви йому зробите? Хто його зупинить? Віруючі люди знали, що наближається той гонитель, і молилися до Бога. Тобто не було сили, яка би його зупинила на землі. Влада на стороні вроді Павла, духовенство на стороні Павла. А віруючі моляться, Господі, спаси нас, рятуй від гонителя. І здавалося, проти тих двох сил не було жодного рятунку. І ось цей міцний чоловік з планами в серці іде робити чорну справу. І що ви думаєте?
Проти цієї сили фізичної, проти сили зла вийшла сила любові. По дорозі його зупиняє сам Господь. Він його зупиняє не грізно, не зі страхом. Будучи у славі і у величі, ясніше сонця, явилася постать Ісуса. Він його ніжно запитав: «Савл, чому ти мене гониш?» Він не сказав йому, що я тебе покараю, зупинись. А він його запитав: «Чому ти мене гониш?» І ви знаєте, це запитання, ця зустріч перемінила всі думки, перемогла всі сили ворожі. І він став новою людиною. Тепер він готовий іти навіть в Рим. Сьогодні нам легко читати. Уявіть собі, поганський Рим. Правителі поклоняються різним ідолам, так як нас років 10-15 тому були свої культи, були свої ідеї. Попробуйте було сказати комусь щось відкрито. Вас би посадили в одне місце. І ось Павло іде в центр Римської імперії, щоб проповідувати людям Євангелію. Чому? Він знав, що Слово Боже його змінило. Він знав, що сила любові Христової його перемінила. Він це пережив на собі. Ми це пережили на собі. І знаємо, що Україну нашу благословенну, прекрасну, гарнішої країни на світі нема. Польський президент Валенса сказав на весь світ: «Я був у багатьох країнах світу». І каже: «Гарнішої країни, як Україна, я не бачив». Слава Богу! І на тій прекрасній землі живе прекрасний народ. Я не чув кращих співаків, як українці. Не знаю. Я не бачив гарніших жінок і дівчат, як українці. Я не бачив таких щирих і добродушних людей, як українці. Це нація створена Богом. Я вірю, що і росіяни теж благословена нація. І всі нації є створені Богом, і їм є назначена кожному від Бога своє, своя функція. І ось наша Україна пережила дві страшних сили. Перша. Ні одна країна в світі не постраждала так від воїн, як Україна. Груба фізична сила. Скільки пройшло тут татарів і монголів? Скільки тут пройшло і Західної України, і з Західної Європи? І австріяки, і угорці, і поляки. Хто тільки не йшли? Скільки крові пролито на нашій Україні? Скільки виплакано сліз, якщо б їх зібрати, це ріки? Скільки зла було зроблено на нашій прекрасній Україні? І здавалось би, що Україна не встане. Так сильно була вона придавлена, жорстоко бита, і знущання були жахливі. І все ж таки ми бачимо, що Україна існує. Фізична сила не могла зупинити ріст. Фізична сила не могла ліквідувати націю, не могла ліквідувати мови. Так, дорогі мої, нам здається, це просто, що от держава має, проголосили українську мову державною мовою. Нам здається, що це область політики. Ні, це є від Бога, дорогі мої. Тому що мова українська від Бога, і вона має бути до кінця. І російська мова теж від Бога, і всі мови. Але ми зараз живемо на Україні. І тому ця сила фізична, де розправлялися з нашими батьками. І сьогодні у багатьох місцях Сибірі є безіменні могили, де лежать кості наших батьків, українців, які благовістили Євангеліє, попали туди, і вони там лежать.
а друга сила. Сьогодні фізична сила в роді вже не діє. Ми маємо незалежність 7 років. Ми в роді вільні. Ніхто на нас не нападає. Більше того, Україна демонструє свою миролюбивість. Це дуже гарно. Але є ще одна сила. Це страшна сила. Духовна. Зла сила. На Україні сьогодні 5 мільйонів людей, які є залежні від алкоголю. 2 мільйони залежні від наркоманії. А скільки мільйонів залежні від інших беззаконів? Це не є фізична сила. І оця страшна сила руйнує нашу націю гірше, ніж війна. Гірше, ніж фізична сила. Вона знутрі роз'їдає наш народ. Це дуже важливо. І тому, щоб протистояти одній і другій силі, сьогодні ми проповідуємо ще одну силу. Силу любові, силу Євангелії, силу Ісуса Христа.